село Миколаївка Менського району – один з тисяч прикладів розвитку сіл на Чернігівщині. Демографічна криза, відсутність роботи, старіння населення, поступове зникнення соціальної інфраструктури. Територія така нормальна, і село в нас гарне, так як мальовниче біля Десни знаходиться. От, ну, а оце тільки одна проблема, що проживають ще дуже непенсійно, як то сказати, віку люди, яким би працювати, ну немає де працювати, нема. Село оповите пусткою, людей вдається знайти лише в місцевих закладах торгівлі. А нема тут молоді в основному, трохи ж є, але є немає. Роботи ж нема, так і молоді нема ніякої. Дозвілля нема ніякого, дозвілля проводять вдома. У селі ще є сільський клуб, бібліотека, дитячий садок. Школу з цього року з 11-класної переводять на 9-річку. Є й медичний пункт. Медпункт є, але нема фельдшера. Є санітарка, лікар приїжджає в середу, пару часів. Це дуже незручно. Люди виживають. Це слово найдоречніше на позначення життя цього села. Виживають хто як може, здебільшого за рахунок присадибних ділянок і худоби. В основному господарство, потім же їх колхозну землю розділили їм на наділи. І вони там по 5, по 8, по 10 гектарів садять, і то продають картошку. І потім же ж господарство, по 2-3 корови в людей в основному, молоко здають вони. Ну, корови держать, оце за счет господарства і живуть люди в нас. За счет корови живемо, корову держимо, довозимо то куди на базар, да все. Зимою то же саме, корову пораємо, господарство сидимо, все село тупик, маршрутка й та не ходить. Буває по 2 неділі, по місяцю не їздить. Комусь у больниці кудись треба, нічим їхати. Так як такої роботи для людей у нас у селі немає, то займаються своїм сільським господарством. Оце у нас таке життя. Таких робочих місць у нас немає. Є на нашій території сільської ради, працює СК Миколаївський, але наших людей там практично небагато працює. Наразі всього у Миколаївці живе орієнтовно 700-800 осіб. Попри неймовірно мальовничу місцевість, наявність поряд водойм тощо, село, очевидно, через чималу відстань до центральних автомагістралей, депресує. Найбільш влучну експертну оцінку про розвиток тутечних сіл маємо від місцевого експедитора товарів. Та вони всі практично вимирають. Острівцем надії поряд із селом залишається спортивний дитячо-юнацький табір, який влітку в розмаїтті природи наповнюється життям і дитячим сміхом.